Дзвінка матір ж. Дорога святого Якова. Христос утомлено дивиться і брехляться вниз на кухарів, які самовіддано напихають свиняче м'ясо у черво форелі. На священників, які почали полювання на юдеїв. На доносчиків, які доносять на своїх сусідів євреїв Христа Ради. У цих сусідів була маленька дівчинка. Деякі дні були набагато особливіші за інші. Наприклад, вечір п'ятниці і субота. Вся їхня родина сідала за вечерю зовсім пізно, коли на дворі вже давно було темно. І Марія хотіла спати. Часом вона засинала, не дочекавшись вечері, і тоді її будила мама або старша сестра Анна. Марія спросоння терла очі і не хотіла вставати, а потім згадувала, що сьогодні п'ятниця і буде її улюблений п'ятничний хліб. Дідусь читатиме книги, усе буде незрозуміло і таємниче. І за вечерю вона зовсім нічого не їсть, тільки кладе маленькі шматочки хліба на язик по одному і чекає. Чекає, доки вони розтануть. Хліб смакує п'ятничною ніччю, що перетікає у ніч суботи і в день суботній. Улюблений день дідуся. Її дідусь відпочиває в суботу, а батьки у неділю. Дідусь каже, що не хоче відмовлятися від віри батьків і від свого Бога. Марія не розуміє, про що дідусь каже. Бог один. І від нього не треба відмовлятися. Вона бачила його на дереві. Бог добрий. Він любить усіх людей. І тих, хто відпочиває в суботу, і тих, хто в неділю. Коли люди сваряться, Бог страждає. Але не всі це розуміють. Вона, Марія, розуміє, бо ж вона часто розмовляє з Богом. Особливо тоді, коли сидить на дереві. Бо там Бога краще чутно, ніж на землі. Бог любить бути високо. У церкві він висить так високо, що Марія не може дотягнутися навіть до його ніг. Я просто буквально кілька днів тому дізнавався про цю дорогу Святого Якова, мене чогось зацікавило це. Мені загалом дуже цікаві оці от паломницькі шляхи, тому що у нас тут у Карпатах кожного кінця літа люди йдуть у Зарваницю. Це в Тернопільській області, і туди справді йдуть цілими селами. Попереду там священник з деяких сіл, оцих от паломників навіть супроводжують машини, які везуть там їжу і допомагають. І це залежно від того, наскільки далеке село може розтягнутися ця дорога там 3-5 днів. І це неймовірно цікаво, тому що люди повертаються звідти з велетенською кількістю історій, тому що цей от містичний досвід плюс досвід подорожі, вони дають дуже багато результатів, дуже багато вражень. І як би це банально не звучало, люди справді, ідучи у таку паломницьку подорож, багато хто доходить до самого себе. І завершу я цю рефлексію цитатою з Ніцше: «Не довіряйте жодній думці, яка не прийшла до вас під час подорожі».
Власне, в українській літературі текстів, в сучасній літературі текстів про дорогу Святого Якова є два. Один – «Дзвінки Матяш», який сьогодні, власне, ми почули. А другий – Максима Беспалова, такого репортажиста. І це теж, власне, репортаж про… Він вийшов нещодавно про те, якою є ця дорога Святого Якова. Сантьяго де Компостела – дорога, яка пролягає через всю Іспанію і доходить аж до узбережжя океану, до… яка тривалість якої там, от, власне, за скільки її можна подолати. Можна долучитись на якусь маленьку дистанцію на 7 днів, а можна йти довго. У мене є одногрупниця, яка пройшла, вона ходила майже більше 2 місяців цією дорогою. Вона вирішила, що має настати цей день, коли от вона очистить всі свої думки, коли от вона змінить кардинально своє життя, вона після цього змінила сферу діяльності. Ось, і... Вона розповідала, скільки дивних страхів і скільки відкриттів себе вона зробила за цей час. Тому що спершу ти рішуче починаєш йти з важким рюкзаком за спиною, потім ти починаєш відмовлятись від речей. І в кожного цей, власне, шлях триває по-своєму. Вона розповідала, як вона набирала в магазинах їжу, тому що в неї був страх, що вона залишиться голодною посеред пустелі. Хоча там не пустеля, і, в принципі, на маршруті пілігрима, а тобі видають на початку цього шляху паспорт пілігрима, і ти ночуєш в якихось костелах, соборах, пристанищах, все одно скільки страхів ти зустрічаєш, і як по-іншому ти починаєш ставитись до людей, з якими ти можеш пройти 2 дні, 3 дні, ви можете стати родичами, ви можете за цей час подолати неймовірну кількість кілометрів, але чому ти починаєш плакати, коли заходиш в це місто, в це Сантьяго де Компостела, як ти для себе його відкриваєш? Когда-то мене, знаєте, вот Клелі поразив тим, що именно очень простим языком говорит, казалось бы, банальные вещи, но почему-то это слышно. Я не знаю почему. И вот в этом маленьком отрывке, который там прочла Надя, какие-то очень простые вещи. Вот, хлеб, вкус хлеба, вот там дедушка, который читает непонятные книги. И это тоже очень простое размышление. Бог печалится, когда мы ссоримся.